Це фото. 5 років тому облетіло весь світ. Іван Белей, єпископ Луцький і Волинський, з перших до останніх днів був на Майдані. Серед пекла, у самісінькому центрі Європи, тут палали шини, лунали постріли, били на сполох церковні дзвони. Він став єдиним церковником найвищого рангу, хто не боявся бути в епіцентрі трагічних подій. Івана Белея не зупинили ані снайпери, ані беркутівці. Він лишався із захисниками до кінця. Владика брав участь у штурмах, виносив з поля боя поранених, закривав очі загиблих та молився за живих. Сьогодні на Майдані тиша та спокій. Про події того часу він згадує з болем, але ні про що не шкодує. Зараз він вдома, в Івано-Франківську. Відпочиває від справ церковних і називає себе владикою на спочинку. Героям слава!